я скажу, що через що затягнулося, було дуже складно відсікти воду. Якби ми могли осушити озеро, спустити і робити роботи, це б зробилося швидко. А так прийшлося робити таку частину, щоб осушити ті місця, де ці роботи проводились. Місцеві, ні одна місцева організація цього не зробила. Насправді, скажу відверто, що стан цієї самої споруди перегороджі був набагато гірше, ніж ми собі уявляли. Дійсно, була велика загроза. Я навіть боюся це оголосити, що могло би статися, якби прорвало ці шандори. Ну, затопило б місто. Ну, залежно, як прорвало, якщо б там одна-дві дошки відпало, то менше. А якщо б, не дай Бог, би прорвало повністю, то наслідки були б катастрофічні. Ми завдяки цій споруді не можемо регулювати рівень озера. Він буде весь час такий, тому що такого шлюза-регулятора тут немає. Тут є просто шандори. Але нам цього достатньо для того, щоб озеро функціонувало в нормальному стані. Як на кожний об'єкт, як по будівництву, але тут, скажу відверто, тут нема чому ламатися. Конструкція така, це просто спеціальні бруси, забиті в пази. Пази в ідеальному стані, це метал, а бруси з дерева, ну, років 20, я думаю, проблем не буде, як і попередні шандори. Мільйон 600. Робила київська фірма «Газспецбуд». Ми дуже задоволені якістю робіт. А от весь благоустрій, парапетні стінки, все інше робили наше Мішев на субпідряді головного підрядника. І от буквально зараз ми завершили ці роботи. Ці роботи останні коштували приблизно десь 300 тисяч.